950 кілограмів мертвої риби виявили в протоці Сердюки Кушугумської громади, повідомив головний спеціаліст відділу іхтіології Держагентства рибного господарства в Запорізькій області Максим Бронзюк. Він зазначає, загибель риби спричинена зниженням рівня води в Каховському водосховищі. Саме через цей блястий. Питок завданий рибному господарству становить 5 мільйонів 540 тисяч 514 гривень. Наразі вирішується питання щодо ліквідації існової риби. Вже будуть проведені спільні наради. І, скоріш за все, Кушугумська об'єднана територіальна громада матиме вжити заходи щодо ліквідації загиблої риби. Зараз риба здійснює передмірстові міграції, і вона активно заходить до місць свого постійного розмноження. Тобто це заплавні частини мілководдя. Звісно, вода, були опади, рівень води трохи збільшився. Він дозволив зайти у деякі протоки, потім знову рівень води впав. Звісно, риба залишилася у відшнурованих водоймах. Нагадаємо, російські військові відкрили шлюзи Каховської ГЕС, внаслідок чого рівень води у Дніпрі неконтрольовано знижується, повідомили в «Укргідроенерго».